Так, сюди хто з вас мені найнадійніший? До мені. Ні, хто? Олегу. Давай мої колеги. Що це Олегу? Дай ні, сюди. Сюди. Помаранчева королева. По центру. Настя. Сюди. Все, що моє, це твоє. Давай. Давай, все, ні, давай, ну, давай, дивимося давайте сюди. Давайте поломим. Ні. Нема. Я поломлю зараз, вітайте. І куди поламати? Спи, давай. Ось так відбувається протягом 12 ефірів. Став сюди. Вони найбільш титуловані і найбільш дедуктивно ерудовані стресостійкі зірки українського шоу-бізнесу, які постійно сперечаються, щоб дати відповідь на питання, хто ж під маскою.